готуючись до передачі і намагаючись зрозуміти, що відбувається зараз в Туреччині і як це впливає на економіку України, я зустрівся з деякими цікавими фактами. Ви знаєте, що радіо НВ – це «Дізнайся нове», так от декілька речей, які я дізнався сьогодні. Я думаю, вам будуть цікаві також. Криза в Туреччині, ми це знаємо, це не є нове. Воно, криза передається на Україну, також ми бачимо зараз девальвацію гривні, певно. Треба зрозуміти, що сьогодні девальвація ліри, знову 11% була. Падіння гривні, звичайно, не є таке велике, це десь в межах 1-2%, але все одно воно відбувається. І багато аналітиків пов'язують це з подіями в Туреччині. Так от, Туреччина зростала минулого року 7,4%. Тобто, якщо ми говоримо про економічний прорив, 8-й економічний прорив. І це найбільше зростання було в країнах двадцятки. Тут цікаву думку висловлює Рушір Шарма, такий відомий інвестор, який надрукував книгу 2 роки тому «Зростання і падіння націй». І він бачить закономірність, що спочатку такі успішні реформатори, які багато роблять для прогресу і для розвитку, і для реформ, Ердоган був одним з таких, пізніше черствішають, я цитую, стають зверхніми, і це має вирішальні наслідки для економіки. Це кінець цитати Рушіра Шарми в книзі «Зростання і падіння націй». І його мегапроекти, це найбільший аеропорт мало не в світі, і обхідний канал паралельно з Босфором, все це призвело до того, що в країну були залучені величезні кошти, це начебто непогано, але це величезні борги, в тому числі, і вони є в доларах. Тому ви можете уявити собі, зрозуміти, наскільки падіння ліри зараз ставить Туреччину в таке дуже скрутне становище. І тут ще додалися його помилки якраз на оцих, вже можна сказати, пізніх стадіях політичного циклу. Ердоган повністю підпорядкував собі центральний банк, відповідно, по суті, наказав тримати процентні ставки низькими, призначив зяття міністром фінансів, що, очевидно, теж не сильно переконує і світові, і навіть національні фінансові ринки. Ось, але там є важливіший геополітичний контекст. Я хотів би, завершуючи свій погляд, зупинитися на ньому. Тому що, як і в Сполучених Штатах, як і в Європі, як і врешті в Україні, Туреччина є розділена. Гідеон Рахман в своїй книзі, англійською називається «Easternization», це трошки важко перекласти, можна сказати, як «усхіднення» або «перехід на схід». Він відзначає загальну таку тенденцію усхіднення всього світу. Ось, і Туреччина, яка завжди дивилася на захід, тепер починає більше дивитися на схід. Він говорить про конфлікт між білими і чорними турками, я цитую. І от білі – це переважно є мешканці міст, освічені, багачі, які все ще мають надію з приводу Заходу. Чорні турки – це мешканці містечок і сіл, значно більш релігійні. Власне кажучи, вони становлять підтримку Ердогану. Ось. І очевидно, що саме це стає причиною такого усхіднення Туреччини. І зараз, коли Трамп вирішив подвоїти тарифи на турецьку сталь, саме от в цей момент, коли ліра падає, і бачиш, це було настільки прикро мені дивитися інтерв'ю віце-президента Пенса на Fox News в неділю, коли він, по суті, радів, наскільки падає турецька ліра. Я хочу нагадати, це два партнери в НАТО, тобто це дві країни, які багато в чому є партнерами і колегами в Західному альянсі. І вгадайте, хто був перший, хто передзвонив Ердогану відразу після твіта Трампа. Це був президент Росії Путін, який, звичайно, запропонував свої і
погляди на ситуацію, і свої послуги також в тому, як можна допомогти їй вирішити цю ситуацію. Так от, яка є пропозиція з цього приводу і Україні в тому числі? Я думаю, що вирішальну роль тут може мати Євросоюз. Якщо Євросоюз зараз, який сам знаходиться в конфлікті зараз з Сполученими Штатами в цій торгівельній, мало не війні, ось я ще не хочу використовувати аж такі слова, саме Євросоюз може зараз подати руку допомоги і втримати Туреччину все-таки в цьому західному векторі. І Україна, можливо, навіть віце-прем'єр України з європейської інтеграції, Іванна Климпуш, можливо, вона могла б запропонувати Євросоюзу подати цю руку, тому що це критично саме для України. Уявіть собі, що цей союз між Ердоганом і Путіном буде укладено, формальний чи неформальний, і ми будемо мати ворогів із півночі, і з півдня. Не є дуже добре для України, відповідно, що Україна, маючи контакти і маючи впливи в Європейському Союзі, можливо, мала би сказати тут своє слово. Ну, подивимося за цим, а тим часом давайте повернемося до економіки, і у нас на зв'язку є відомий аналітик Ерік Найман. Ерік, ви чуєте нас? Так, да. Добрий вечір. Добрий вечір, Ерік. Ну, перш за все, давайте почнемо з цієї теми, яка зараз є гаряча, про Туреччину і вплив на події в Україні. Ваш погляд? Ну, на мій взгляд, именно Турция может выступить некой Малайзией 97 года. Я напомню, что кризис 98 года, который Украину тоже не минул, он начался с азиатского кризиса в Малайзии, и потом, как костяшки домино, начали сыпаться одна за другой страны. Сначала Юго-Восточной Азии, потом дефолт России август 98-го, ну і потім уже економічні проблеми в Україні. Ерік, як людина, яка 3 роки навіть більше прожила в Малайзії, я думаю, що ви скажете, що щось інше, що Малайзія відмовилася, на відміну від інших країн, від допомоги Міжнародного валютного фонду тоді, ось, і зробила ряд кроків, які насправді були достатньо сильними і втримали тоді економіку і курс. Да. Так. Да. Ви натякаєте, що це шлях і для Туреччини, і для України? Відказатися від МВФ? Нет. Okay. У Украины вообще нет сейчас другого выбора. И по сути, вот то, что произошло уже, например, сегодня достаточно резко обвалились котировки украинских еврооблигаций и облигации с погашением в 32-м году, самые дальние, уже приносят доходность инвесторам в районе 10% годовых в долларе. Mm-hmm. Это просто, ну, это огромная величина. Она, кстати, сопоставима с турецкими, угу. С доходностью турецких облигаций. Что говорить ваша? На одну... Що говорить ваша інтуїція інвестора? Ну, ми з вами економісти, можемо говорити ймовірностями. Яка ймовірність того, що це початок нової кризи, особливо для країн, які розвиваються? Ну, во-первых, большие долги, то есть. Тут нужно понимать, какие страны наиболее уязвимые и какие страны оказались вот первыми под ударом. Было некое давление на Китай, но он выстоял, и у него есть еще порох в пороховнице. Там багато, там величезні резерви, да. Да. И там, это гигантская экономика. Да, проблемы бы начались в Венесуэле, сначала Аргентина, но уязвимой оказалась именно Турция, потому что очень большой дефицит торгового баланса. И плюс большие внешние долги. Одновременно вот эти вот два фактора, они и привели к тем последствиям. Что багато в чем мнешим нагадує Україну також. Да, да. И был просто вот третий фактор, которого на сейчас еще нет в Украине. Третий фактор – это, по сути, султанизация или попытка воссоздать Османскую империю. То есть политический крен, вот эта политическая... Вишенка, ну, ми можемо це назвати як популізм, який є в Україні також. Ерік, у нас просто 1.5 хвилини. Що це означає для України? Ну, Україні, українцям, в першу чергу, потрібно готуватися, беречь кеш і готуватися к новій війні. Кеш ви маєте на увазі не в гривнях. Так. Да. Да, і чому? Ви сьогодні виставили відео на своїй сторінці в Ютубі, де ви детально це пояснюєте. Україна входить в осінь і зиму. Поясніть, будь ласка, що ви маєте на увазі економічно з цього приводу? Ну, во-первых, у нас наростає виплата внешніх долгов, а 19-й год – це пік виплати внешніх долгов. Второе – це отопительний сезон, і потрібно покупати газ і уголь.
а хранилище еще не наполнены, очень, очень существенно не наполнены. И мається на увазі імпортний, это... імпортний газ і імпортне вугілля, за яке потрібно долари. Да. Ага. Да. И третье, это, конечно, уже началась политическая лихорадка. И традиционно у нас осенью гривна под давлением. Ерік, ось моє останнє запитання. Ми тільки що дізналися, що в вересні буде повноцінна місія Міжнародного валютного фонду. Виконуючий обов'язки міністра фінансів Оксана Маркарова, рада з цього приводу. Що ви скажете з цього приводу? Ну, я би не обольчався, тому що вони приїдуть, вони свірять те, що Україна виконала, що не виконала. Они, конечно же, спросят, почему не выполняется бюджет 2018 года и какие перспективы бюджета 2019 года. И вот с этим достаточно нерадужным уедут к себе назад, доложат в Совете директоров, и Совет директоров предложит Украине продолжить путь реформ. Так что вы не є великий оптиміст цього приводу? Нет. Ми тепер спустимося вниз з геополітики до рідної країни. Ось, і до одного з найбільш швидко ринків, які швидко розвиваються, це інтернет-ринок. Ось, але я думаю, що у нас буде час в цій другій частині відповісти на ваші дзвінки також, так що 044-237-0353, телефонуйте нам. Тим часом новина, яка з'явилася минулого тижня, інтернет-супермаркет «Розетка», а також група компаній «Ево» планують об'єднатися. Спільно компанії планують вибудувати екосистему для покупців і продавців і створити більше можливостей на своїх платформах. І один з експертів і аналітиків з інтернет-ринку Максим Саваневський у нас на зв'язку. Максиме, чи ви нас чуєте? Так, доброго дня. Доброго вечора, Максиме. Дивіться, ви, це в четвер, здається, було, ви сказали, що це є бомба, ця новина. Поясніть, будь ласка, нам, чому ви так вважаєте? Ну, перша найважливіша річ, це, ну, ми говоримо зараз про дві компанії. Ну, якщо Розетка, для більшості людей це ім'я на слуху, вони розуміють, про що йдеться мова. Це найбільший гравець на ринку українського e-commerce, то ЕВО для багатьох це невідома абревіатура, тому що ця компанія, це група компаній, і більшість людей відомий їхній проект, який називається Prom.ua, і це дуже успішний проект, і Розетка і Prom.ua є два найбільших українських e-commerce проекти. Розетка більше заточена на ринок споживацький, так званий B2C сегмент, а Prom.ua це більше, ну, він працює в сегменті B2B, тобто бізнес для бізнесу. І разом вони є лідерами цього ринку. І об'єднання таких великих компаній означає про те, що ну, в найближчій перспективі український ринок електронної комерції може суттєво змінитися. Тобто це такий, ну, це новина, яка є геймченджером для українського ринку. В яку сторону, Максиме, в яку сторону він може змінитися? Що може статися? Ну, я думаю, що це в першу чергу укрупнення одного, ну, створення великого гравця означає, що цей гравець може отримувати і залучати досить великі інвестиції. Тобто, ну, ми розуміємо, що легше залучати гроші під такий великий глобальний ринок, глобальний бізнес. Це означає, що цей гравець буде більше інвестувати саме в розвиток e-commerce. Це з великою ймовірністю може створити в нас монополізувати ринок в цій сфері, але загалом я думаю, що це означає більше інвестицій в український e-commerce. Слово монополізація мене лякає. І не тільки слово, а тенденція монополізації мене ще більше лякає. Ну, на жаль, це така загальна світова тенденція, яку важко уникнути, і саме в сфері електронної комерції, ну, в світі є, ну, природнім чином утворюються монополісти. На Сполучених Штатах це є Амазон, який не тільки в Сполучених Штатах, а в багатьох інших країнах на сьогоднішній день є монополістом. В Китаї так само є свої монополісти в цій сфері. У нас створюється, ну, гіпотетично монополіст, і хоча ця угода ще поки що не завершилася, об'єднання Розетки і ЕВО, але, ну, їм потрібно отримати рішення антимонопольного комітету. Але я думаю, що формально антимонопольному комітету буде дуже важко в якийсь спосіб суперечити для того, щоб укласти цю угоду, тому що обидві компанії не є монополістами
на ринку, коли ми говоримо загалом рітейл ринок, там де продають, не знаю, праски, холодильники і так далі, вони точно на сьогоднішній день не є монополістами, але ця компанія точно через років 5 буде контролювати велику частку цього ринку, якщо це об'єднання відбудеться. Зрозуміло. Максима, а з приводу інших гравців, які є на ринку, модна каста і інші, вони, як ви думаєте, вони не створять конкуренцію? Ну, я думаю, що в цій ситуації буде дуже важко створювати якусь конкуренцію таким двом потужним гравцям. І якщо вони ще об'єдналися, ну і ми розуміємо, що за розеткою ще стоїть досить великий потужний інвестор, це Horizon Capital. Це дуже великий інвестиційний фонд, в якого є достатньо грошей. Вони свого часу вчасно ввійшли в розетку. Вони інвестували в 2015 році. На той час, напевно, ніхто не розкриває цифри, але мова йде, напевно, про 10-30 мільйонів доларів. Що з точки зору інвестицій в такого гравця це не є великі гроші. Напевно, це є великі гроші, чи не є великі гроші? Не є великі не гроші, великі зважаючи гроші. На те, що зараз мова йде про, ну, ще в 15-му році, хоча розетка була гравцем номер один, але сказати, що в 15-му році вона виглядала як безумовний лідер, який переможе всіх, так не виглядало. Тому що розетка все-таки ще роки 4 тому виглядала як інтернет-магазин, який намагається стати маркетплейсом. В чому різниця між інтернет-магазином і маркетплейсом? Маркетплейс не сам продає, а об'єднує інші магазини, які продають через нього, як через майданчик. Ну, це те саме, що робить Amazon в Сполучених Штатах. І розетка зараз стала маркетплейсом. Розетка інвестувала гроші, знову ж таки, завдяки інвестиціям Horizon Capital в логістичну інфраструктуру. А в цій сфері, я думаю, що виграш буде мати той, хто буде мати потужну логістичну інфраструктуру. Єдине, я думаю, що загроза у цій монополії, яка може гіпотетично виникнути, їй можуть створити хіба нова пошта, яка може стати, наприклад, з логістичної компанії, перетворитися на компанію гравця на ринку електронної комерції, або, наприклад, Укрпошта. Але Укрпошті дуже важко залучати зовнішні інвестиції, зважаючи на статус компанії. А нова пошта поки що ніби не робить кроки в цьому напрямку. Ну, мені так здається. Максима, моє останнє запитання. Це тільки мені здається, цей ринок такий достатньо локалізований ще. Він не є глобалізований. Тобто ми поки що не бачимо тут, по-серйозному ми не бачимо крупних глобальних гравців, чи це Alibaba, чи Amazon. І одна з причин такого об'єднання може бути, власне кажучи, отримати вагу, якщо такі гравці заходять. Ну, я думаю, що точно цей бізнес готується під продаж для того, щоб коли сюди зайде або китайський гравець Alibaba, або зайде Amazon. І зрозуміло, що це об'єднання потребує ще очищення цього бізнесу, налагодження процесів цього іншого, але я впевнений, що мова йде про те, що в перспективі, там, наприклад, 4-5 років сюди може зайти Amazon або інший якийсь гравець і купити вже готову компанію, під яку вони просто будуть вже використовувати, зокрема, свою інфраструктуру компанії Amazon, інтегрують її разом з локальним гравцем. Тобто це цілком реальна перспектива. Я думаю, саме в цьому напрямку, наприклад, рухається ті ж сама компанія Horizon Capital, інвестуючи гроші в такий проект, вона розраховує на екзит якісь там в середньотривалій перспективі. Я думаю, що вони всі готуються до продажу точно. Дякую, Максиме. Тобто, я думаю, що підсумок може бути, що подія серйозна, відображає правильну тенденцію, тільки є тривоги з приводу монополізації. Саме так. Дякую, Максиме. Ви є управляючим партнером Plus One. Так. І я бачу також викладачем Львівської бізнес-школи. Точно. Дякую саме вам. Так. Дякую, дякую. На зв'язку. Дякую. Дякую. І я хочу зробити місток до наступної теми. І тема стосується якраз глобалізації також. Тому що рано чи пізно на українські ринки прийдуть серйозні глобальні гравці. І ми це вже бачимо, скажімо, в авіаперевезеннях, нарешті, нібито вже з вересня, з Ryanair і інші. Ми тільки що згадували про Amazon і Alibaba. Цьому потрібно
і допомагати, і також конкурувати. Ось, як це робити? Це неможливо робити, якщо ти не знаєш секретів і методів роботи глобальних компаній. Де цьому можна навчитися? Цьому можна навчитися в Україні вже, але цьому все-таки все ще краще, напевно, і швидше навчитися у світі. І в суботу я якраз познайомився з організацією Ukrainian Global Scholars, які займаються тим, що вони шукають українських школярів талановитих і допомагають їм отримувати стипендії в провідних американських школах і університетах. З нами на зв'язку є Михайло Лемеш. Михайле? Да. Михайле, по-перше, я радий нашому знайомству. Я так розумію, що ви зараз є в Карпатах, я так розумію, що ви в Славську зараз. Да. Ми дуже швидко перемістилися з Києва в Славське. Розкажіть, будь ласка, що у вас там, що у вас відбувається там? Якраз в суботу Павло ви застали наших випускників, це ребята з прошлого року, які вже поступили в коледжі, вже поступили в школи. І от ми їх в суботу провожали, собственно говоря, вони через неділю, через пару днів вже полетять з України. Почнуть свою учебу в США. Уже сегодня, вчера, мы открыли лагерь UCHAS для нового поколения ребят, которые мы уже отобрали в этом году, это весной. И в прошлом году у нас было 20 человек, в этом году мы отобрали 25 человек. Тобто, ще раз, Михайло, це є 25 людей, які через два тижні полетять в Сполучені Штати, я правильно розумію? Полетять повністю Сполучені Штати через два тижні, це 18 людей. 18 людей, окей. І вони, я так розумію, є зі всієї України? Да. Они со всех уголков Украины. Дайте нам трошки географію. Дайте нам захід і схід, щоб ми розуміли. У нас, ребята, і Львовська область, Волинська область, это на западі. А схід? З Києва. Ага. З Київської області є дівчина, яка живе в Макеївці, в Донецькій області. І вони подавалися до вас. Це вік, який вік цих молодих дорослих? Этим ребятам от 15 до 18 лет. 15, 16, 17, 18. И для того, чтобы быть відібраних в цих 18, мишем, а скільки до вас подалося? Мы получили 550 заявок. Так, из них вы відібрали 18 людей. З них ви відібрали більше, там є не всі, поки що я знаю, я пригадую, не всі вирішили, поки що логістичні питання. Ось, і ви з них, 18 полетить в Сполучені Штати. За якими критеріями ви їх відбирали? Етап відбору, то есть у нас три етапи відбору. Да? В самому початку ми смотрим такі дуже базові речі. Ми смотрим, звісно, на знання англійського язика, и на оценки в школе. То есть это очень такие базовые вещи. И часто очень ошибочно и дети, и родители думают, что этого, в принципе, достаточно, чтобы поступить в учебное заведение за границей. Но на самом деле это такие очень, очень прямо базовые вещи, мы это смотрим просто как основа. А потом следующий шаг, мы смотрим уже на достижения. Мы смотрим на достижения академические, мы смотрим на достижения внешкольные. То есть академические достижения – это олимпиады. Это олимпиады областного уровня, олимпиады всеукраїнського уровня. Тобто фактично ви копіюєте критерії, за якими беруть до себе на навчання, зокрема, американські університети? Так, іменно. Тобто для того, щоб, по суті, підвищити ймовірність, якщо навіть майже не гарантувати їм успішний вступ бажано найкращі університети? Да, именно. То есть мы смотрим на то, что вот на Западе приемные комиссии называют хуки. Хуки, вот в переводе с английского, это крючки. Ага. То есть в идеале, чтобы у каждого кандидата был какой-то хук, а лучше, чтобы их было несколько. То есть как база это знание языка и хорошие оценки. Хорошие оценки это 10, 11 и 12. И плюс какой-то хук. Хук это может быть несколько там областных олимпиад по математике. І, наприклад, статус КМС або мастер спорту в якому-то виді спорту. Тобто, інакше кажучи, ми говоримо про якусь диференціацію, ми говоримо про якусь унікальність, ми говоримо про якусь особливість, за якою також слідкують і хочуть бачити західні університети. Так, звісно. Тобто, сьогодні конкуренція просто дуже огромна. Хороші університети западні, якщо ми там посмотрим на Лігу Плюща, це група восьми самих старинних, самих престижних університетів.
то там каждый год поступает примерно 40 тысяч учеников со всего мира. Очень много с Китая, естественно, с Азии, в целом очень много ребят поступает и из Африки. И из этих 40 тысяч очень много умных ребят, да, победителей конкурсов международных, олимпиад и так далее. То есть нужно на этом фоне чем-то отличаться. И как раз ребята отличаются вот и за счет таких достижений. Кто-то играет на музыкальном инструменте, да, кто-то выступает на сценах, делает там какие-то туры, гастроли по Европе. Это интересная история. Вот. Кто-то занимается спортом. У нас, например, есть парень Роберт Шароян из Днепра. В этом году, вот через несколько недель, он уже поедет в школу Сент-Эндрюс в Делавере. И, кстати, к слову, будет первым украинцем, который будет учиться в этой школе. И вот Роберт через там, тоже пару недель он будет представлять Украину на юношеских олимпийских играх по карате. То есть, когда Роберт поступал в школу в Америке, да, для него это был такой самый сильный хук. Почему школы и университеты ищут, как бы, смотрят на эти хуки? То есть, одно, да, это чтобы ребята чем-то отличались. Михайло, я думаю, що якраз логічно буде запитатися, ваш хук, ваша диференціація, розкажіть трошки про себе і про свою дружину, яка займається просто цією організацією також, Юля. Так. Моя біографія така дуже коротка, я вирос в Запоріжжі. Из Запоріжжя я займався академічною греблею дуже довге время і изучав німецький англійський. Вот. І от гребля академічна, це був такий от мой основний хук. И с этим хуком я попытался поступить в частные школы по инструменту в Америке. Вот. Я пробовал там один год, второй год у меня не получалось, третий год и меня взяли в школу Digital Academy. Digital Academy это школа недалеко от Бостона. Мне выделили полнограммное обучение, и там вот гребля рассматривали как только мой основной хук. В Дихлі я вчився 2 роки, і там продовжив займатися гребнею. Михайло, я так розумію, що ви закінчили Гарвард також. Так, у нас просто хвилина залишається, у мене ще одне дуже важливе питання. Так, да. І після Дихлі я продовжив займатися гребнею в Гарварді, тобто це такий спорт був моїм основним хуком. І моя супруга закінчила університет в Україні, отримала магістра в університеті Шевченка, і вона потім поїхала в юридичну школу в Лондоні. І зараз ви працюєте в McKinsey? В Бостоні, я так розумію? Так, сьогодні буде консультантом в McKinsey в Бостоні. Михайло, у нас 20 секунд на останнє запитання. Хто фінансує вашу ініціативу? Нашу ініціативу підтримує дуже сильно українська діаспора в Америці. Це діаспора бостонська, це діаспора Філадельфії, це українська діаспора в Вашингтоні, тому що вони розуміють, що образування дуже-дуже важливе. Ми сьогодні вже 3 теми підняли, я думаю, що це цікаво для вас. І макроекономіку, і трошки пояснення, чому у нас зараз з'їжджає гривня. І українські фактори, і глобальні фактори, зокрема, криза в Туреччині. Обговорювали це з Еріком Найманом. Це, між іншим, я також нагадую для тих, хто підключився тільки тепер. Ви можете подивитися нас пізніше в Ютубі і послухати нас в Клауді або в iTunes, в подкастах. Ось. І пізніше ми зачепили тему про ринок електронної комерції в Україні, величезну угоду злиття розетки і ЕВО, і що це означає. І зараз такі в літні канікули перед навчальним роком поговорили, які перспективи можуть бути в українських школярів з приводу освіти за кордоном, зокрема в Сполучених Штатах, і роль Ukrainian Global Scholars, це організація, благодійна організація, яка допомагає українським школярам знайти стипендії для навчання в американських університетах. Ось, між іншим, тут зразу виникає запитання, мені вже його задавали, чи ми таким чином не стимулюємо витік мізків з України? Я вважаю, що ні. Ну, перш за все, я вважаю, що, чесно кажучи, замало українців навчається в глобальних університетах. Ось. А навіть якщо вони там залишаються за кордоном, то цифра 2017 року 9-10 мільярдів доларів, які перераховані в Україні, вони пізніше стають найбільшим інвестором в Україну. У нас є дзвінок. Ми слухаємо вас. Добрий вечір. Слухаємо вас. Олег. Алло. Добрий вечір, Олег.
Добрий вечір. Олег, це насправді наш дзвінок до вас, і це дуже добре, тому що це наша завершальна тема на сьогодні. Ми все ще готові будемо прийняти дзвінки слухачів 044-237-0353, але це через хвилин 5-7, а поки що я хочу поговорити з ініціатором сніданку довіри у Львові у неділю, підприємцем Олегом Мацихом. Він у нас на зв'язку. Олег, я так розумію, що ви десь в якомусь людному місці, там у вас багато людей, і це добре, бо вас все життя так проходить, я так розумію. Розкажіть, будь ласка, що це за ідея з сніданком довіри? Коротке уточнення, одним з ініціаторів, тому що у нас є, скажімо, спільнота Бієнале довіри, яка організувала саме цей сніданок довіри. Ідея виникла дуже проста, вже близько 2-3 років тому львів'яни робили подібний захід, називався він «Снідання і знання», коли просто жителі міста в Фейсбуку ініціювали такий флешмоб, коли кожен міг в своєму кошику принести улюблені страви на сніданок і недільного ранку розпилити скатертини безпосередньо на вулиці, прийти зі своїми столами, хто на землі, на бруківці, і почастувати один одного, поділитися добрим настроєм, рецептами домашніми, покуштувати родинні страви і таке інше. Олег, скільки було людей в неділю? Я так розумію, що ви не рахували, звичайно, на око. Можна подивитись. Ну, на око це там було кількасот людей мінімум, там може і 500 було. І мова йде про вулицю Вірменську у Львові, так? Тобто ви від Дзиги до куди? До Вірменської церкви? Ну, до Вірменської ні, але там вулиця Друкарська є, фактично до вулиці Друкарської. Тобто це один квартал, інакше кажучи. Так, це один квартал, і що цікаво було, що всі ці кафе, починаючи від Дзиги, які там знаходяться, вони нам віддали столи, але і інші заклади позносили, зі своїх позвозили столи в центр міста, так, щоб львів'янам було зручно проводити цей захід. Було, ну, мега весело, я тільки нарахував там 5 народних депутатів, депутатів Верховної Ради. Які прийшли безкоштовно поїсти, а? Ні, всі вони... Всі щось принесли. Принесли щось, і міський голова, і вони всі були звичайними людьми. Тобто до них, їх навіть не помічали, як це якісь там окремі інші люди. Тобто, але я сьогодні в тому числі бачив, і в неділю, і сьогодні бачив їхні статуси в Фейсбуці. Ну, це нормально, це нормально. Так. Дивіться, скажіть, будь ласка, давайте трошки ширший контекст подивимося. Для чого Львів це робить? Тобто, я знаю, що там достатньо багато людей, які зараз, можна сказати, педалюють цю тему підвищення довіри. Чому? Так. Чому? Для чого це? Ну, насправді, тема довіри у Львові вже звучить давно. І ми розуміємо, що взагалі це є базова цінність людських стосунків. Це навіть базовий принцип, платформа. Тобто, де би ви не були, це, скажімо, основа соціуму. Чи це в сім'ї, чи це в місті. Тобто, там, де є людські стосунки, без довіри, їх просто нормальних людських стосунків не може бути. Вони стають нелюдськими. І ми хочемо просто підняти цю тему, щоб люди замислилися, особливо львів'яни, наскільки це важливо. Це важливо у всьому, в побутовому, це важливо в довірі між інституціями, між людьми. І наприклад, якщо ми говоримо вже в форматі, в тематиці передачі, то це дуже важливо в економіці. І це вже не раз доведено. Я це знаю на своєму бізнесі, що бізнес, побудований на довірі, він значно ефективніший, ніж бізнес без довіри. Подивіться скандинавські країни, як розвиваються. Тобто це нереально наставити парканів, наставити камер повсюди. На це йдуть величезні кошти, і врешті-решт ми якби самі стаємо заручниками цього. Так можна побудувати в'язницю.
Ну так не можна будувати. Ну і так в'язниця була побудована під назвою Радянський Союз. Так, вона була. Тобто, чому ми цю тему взагалі піднімаємо, ставимо? Тому що вона для нас надзвичайно потрібна, тому що ми маємо спадок, який, взагалі наше життя було побудовано на недовірі. Воно, якщо ми візьмемо особливо, всі пригадують, як ми жили, і от нам просто привили ці гени недовіри, на жаль, які заважають нам розвиватись. Це ціла країна в недовірі. Подивіться, недовіра в політикумі. Вона всюди. Фактично вона пронизує наше життя. Ось ми хочемо бієнале довіри, це, скажімо, такий дуже цікавий... Розкажіть, це буде на моє останнє запитання. Який наступний крок? Тобто наступний крок це буде бієнале довіри, що це таке? Це в жовтні місяці. Ми хочемо для того, щоб підняти увагу взагалі в світі до цієї теми, бо в світі нічого подібного не робилося, провести бієнале, це не звикли не тільки в форматі. Бієнале – це раз в 2 роки. Але головне, це буде 3 напрямки. Перший напрям це буде форум, так? Тобто це буде конференція. Це форум, ага. Я би форум тере фестиваль. Фестиваль, ага. Львів, я не здивований, що форум буде фестивалем також. Форум тере фестиваль тере мистецькі заходи. Тобто, як саме бієнале проходить. Ідея, бо бієнале – це в основному мистецькі заходи. З мистецьких ми оголосили міжнародний конкурс на плакат довіри з призовим фондом. Також будуть проводитися різні мистецькі, це фотоконкурси, це різні, виставки. Будь-хто, ідея в тому, що ми сформуємо платформу, і до нас зараз подають заявки різноманітні, тобто приватні ініціативи, які можуть на цій платформі будувати свої будь-які, скажімо, івенти на тему довіри. Дякую, Олег, дякуємо дуже. Там ще 2 частинки. Давайте ще коротко дуже, у нас є дзвінок, я хочу взяти. Так, ага. Друга частина – це івенти різноманітні, такі, наприклад, як сніданок довіри. І третя частина – це саме форум. Це міжнародні відомі лектори будуть читати в різних аудиторіях цікаві лекції, дискусійні і круглі столи. Олег, і ви знаєте, що ми будемо слідкувати за цим. Дуже дякуємо вам і дякуємо за цю ініціативу, і дякуємо вашим колегам. А дуже важлива ініціатива. У нас все ще є дзвінок. Давайте включимо нашого слухача. Слухаємо вас. Алло, добрий вечір. Добрий вечір. Це майже ваш постійний співведучий і співрозмовник Віталій Хмельника. Так. Віталій, я за кожного разу переживаю, щоб ви встигли передзвонити, і ви за 3 хвилини завжди встигаєте. Слухаємо вас, пане Віталій. Так. Це ознака якості. Це постійність мається на увазі. Які ваші думки сьогодні? Поділіться, будь ласка. Найбільш мене зачепив, звичайно, форум довіри. Ага. Це надзвичайно потрібно. І хотілося б, щоб ці форуми відбувалися не так з підприємцями, як з діячами міської, національної влади, щоб ми могли долучатися, бачити весь цей процес. І за який бізнес я хотів заговорити, звичайно, ви не включили, бо це якби бізнес не дуже, але це безпосередньо до бізнесу має великий зв'язок. От кіноіндустрія. І ми бачимо, що на нашу кіноіндустрію може впливати як окремі люди, так і держава. І особливо рішення, яке прийняв уряд щодо розслідування дій з Держкіно і Мінкультури, замість того, щоб розслідувати якого дідька Медведчук ліс втручався у процес зйомки, це взагалі безглуздо, це... Я цього не розумію. Зрозуміло, Віталій. Дякую. Дякую за День незалежності. Так, завершіть речення. День незалежності. Ні, не День незалежності. Поки бізнес залежний від держустанов, поки немає свобод своїй діяльності, це нереально нормально тут щось побудувати. Дякую вам. Дякую, пане Віталію. У нас ще є дзвінок. Слухаємо вас. Здравствуйте. Добрий вечір, слухаємо вас. Ви поднимали тему по поводу учебы за рубежом. Так. И, со своей стороны, я думаю, что, во-первых, учеба в институтах за рубежом, она может иметь место. Учеба целой школы за рубежом,
есть некоторый опыт в этом со своими детьми, в частности, том, они не учились в институте, но у нас другие их товарищи учились в школах до последних классах. И, там саме так мова, там саме так мова стоїть. Там мова стоїть про останні класи. Приходить в американську школу, всі американські діти кажуться даунами. Вот такого не было. Поэтому я думаю, что это глупо. И вот моя дочь училась в одной из богатых школ. Ну, не богатых, а небедных, скажем так, школ Киева. Так вот, все дети, эти небедных родители думали, как бы побыстрее свалить с этой страны. И вы меня слышите, да? Да, да. Я просто думаю, до чего вы ведете? К тому, что отправлять детей учиться в школу. В школу не є эффективно. Я зрозумів. Это потенциально делать именно невозвращенцев. Я зрозумів. А то, что вы говорите, что 9-10 миллиардов перечислили, скажем так, на зарабичане, гастарбайтеры, так это временное явление. Потом они там обоснуются, обживутся, все гастарбайтеры хотят остаться там и перейти в свою семью. Зрозумів, ми почули вас, ми почули. А звідки ви телефонуєте? Як вас звати? Дякую вам. Дякую за ваш дзвінок. Ми мусимо закінчувати за півхвилини. Ну, там мова йшла про останні класи, навіть останній клас у школі, який, по суті, готує учнів в університети. Ось, але в нас є дві різні точки зору, це нормально. Я б хотів би якраз закінчити цією темою про довіру, тому що ми є країною все ще з низьким рівнем довіри, і це піднімає нам затрати в бізнесі для того, щоб досягти економічного прориву. Нам треба піднімати довіру в країні, і це ми про це говорили практично в той чи інший спосіб всю годину. Це був економічний прорив на радіо НВ з Павлом Шереметою. Включайтеся до нас наступний понеділок о 8 вечора і залишайтеся з нами. Це радіо НВ. Дізнайся нове. Радіо НВ.